відповідно до рішення Одеської міської ради, КП «Теплопостачання» отримали фінансову допомогу, перерахувала її в рахунок погашення заборгованості перед ПАТ «Одеська ТЕС». ПАТ «Одеська ТЕС» погасила заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» та отримала номінації. Номінації були вже на жовтний місяць отримані. Відповідно, на цей час ПАТ «Одеська ТЕС» готова до проведення пускових операцій, проте ПАТ «Одесагаз» виконує ремонтні роботи на магістральному газопроводі, який подає газ, у тому числі на ПАТ «Одеська ТЕС». У зв'язку з чим виникла затримка. Це Андрієвська угла Адалія. Розділ Андрієвська Адалія. Пообіцяли завершити до вечора завтрашнього дня, пообіцяли прискорити.